Об'єднаний фонд гуманітарної допомоги України заснували в ООН. І знову нагадали світові про проблеми жителів Донбасу. Від початку 2019-го вже назбирали 115 мільйонів. Для порівняння, минулого року країни виділили до фонду приблизно мільярд доларів і допомогли Лео. Частка майже 800 мільйонів пішла на гуманітарні проекти з охорони здоров'я, продовольчої допомоги, надання притулків. Трійка найбільших країн-донорів: Велика Британія – 250 мільйонів, Німеччина – 175 і Швеція – понад 93 мільйони доларів США. Україна, за оцінками фонду, поточного року потрібно 162 мільйони доларів для допомоги 2,1 мільйона українців. Ми повинні працювати краще для цих людей, для стійких жителів України. Ми про вас не забули. Ми продовжимо робити все, аби полегшити ваші страждання і встановити тривалий мир.